пам'ятник борцям за українську державу. Перша в Україні споруда, яка охоплює тисячолітню історію. Від хрещення Київської Русі аж до проголошення незалежності України. Цей величний монумент – нагадування кожному з нас про героїв, які виборювали і зараз продовжують виборювати незалежність нашої держави. Символічно, що споруду Архангелу Михаїлу, покровителю та полководцю Небесного воїнства, споруджено на місці, де колись стояв бойовий танк. В одній руці Архангел тримає меч, як готовність боротися з ворогами і захищати від ворогів, а в другій руці – лавровий лист, як символ слави, перемоги і миру. 18 серпня минає 20 років з моменту відкриття цього величного пам'ятника, який є символом і пам'яттю про героїв, воїнів, захисників, будівничих і меценатів. Дякую і схиляю голову перед тими, хто зробив усе можливе, щоб ми пишалися, що ми є українці. Сама ідея пам'ятника належить меценату із Сполучених Штатів, Омеліану Антоновичу, який народився в долині і зробив багато доброго і залишив великий слід в нашому місті. Головна ціль мого життя, закарбована на пам'ятнику в долині, це розвиток української держави. Неодноразово наголошував сам Омелян Антонович. Не пригадую свій завдяки, як то було, але факт той, що не я знайшов того Антоновича, Антонович знайшов мене. Десь він у Львові звернувся, чи є така просвіта в долині. А йому дали не тільки адресу просвіти, проспекту Незалежності 4, а дали моє прізвище. Так ми познайомилися з Антоновичем, і ми співпрацювали з ним приблизно десятиліття, 10 років. І десь так доля мені подарувала, що я з ним реалізовував його проекти, його мрії. І, зокрема, пам'ятник. А ми зійшлися на тому, що якщо б він десь частинку коштів, які планується пам'ятник, то всюди планували байка, хай фурія було пам'ятки давати. Я кажу, при тій умові, при одній умові, що це я має бути пам'ятник за проєктом зі мною погоджений і його назва. І попросив, якщо мене не забув, що він тільки буде розстояти щодо моці, щоб тими коштами розпоряджався я. Я сьогодні навіть на старості, коли мені того треба. Через мої руки прийшли не тисячі, не один з одним живими грошима, знаєте. Я вам чесно говорю, знаєте, може й третій інфаркт. 2 роки, знаєте, по Львову, по Києву, угоди. Я був не тільки замовником, чудова історія. Угоди дати, знаєте, гроші переховувати, по Львовах, знаєте, по Києвах. Потім там є 1,5 тонни одної бронзи одного Михайла Архангела. Я в міліції мусив в'язатися, ніхи привезти зі Львова. Ну, зупинятися, бо транспорт треба зупинити, от його чоловік. Він згадує, найперше згадує вдячний Антонович цьому Спицьку. То так є, бо по органу, по правилу, він міський голова. А він дав дозвіл на площу, він міг дати, не дати. Він дав рішення в сесії міської ради на музей, на який є. Він давав мені транспорт. А багато мені дуже допомагав. По Києвах їхати, всі проєкти витовляти, гроші переховувати з банками. Тепочка, Сергій Петрович, колишня голова райради. На той час, коли відкривали пам'ятник працював через рік, і був відкривали музей Бойківщина. На той час то вже покрівля була накрита. А от будівництво пам'ятника борцям того музею Бойківщини. І ремонт церкви – теж моя була ідея, сама ідея. Теж я був замовником, організатором і здавав експлуатацію. Експлуатацію здавав і комунальне господарство, і цей пам'ятник. Намучився я з тим, поки ти відкрили пам'ятник, то є, прийшло 2 роки. Не міг я до 10-ї річниці відкрити, то 2 рази до 10-ї річниці, але не вдалося через рік. Що про відкриття пам'ятник мені треба було, мені офіційно, тільки до мене звернувся Романьок, він був міський голова, так якось пан Спанч, так буде, а ви не проти, ви повідомили, хто буде. То не влада організовувала той його приїзд, пам'ятник всіх, от і вколо. А
тепло з'їду. Але я розумію, що служба безпеки, знаєте, що служба безпеки? Тому що їдуть іноземці. Іноземці їдуть, а за них хтось повинен відповідати, то я подав списки, хто приїде. Що серед тих, розумієте, церемонії треба було важко сказати, кому дати виступ, до кому дати виступ, хто був. Дуже хотів виступати Січко Петро, політв'язний, знаєте. Але Петро такий кардинал, і десь не розумієте самі ті автономці інші, каже, зробіть все інше, щоб не перетворювати умітене. Тому, каже, пошнує такі величезні радикальні гасла, розумієте, проти державності, хоча б навіть законні хлопці. А тут причетні іноземці. Отже, якщо вони були при тому всьому, навіть коли не заперечують виступ того, то виходить, що вони співучасники того, аби їм не мало б не клопоті, як іноземці, знаєте, що вони вмішуються в внутрішні справи іншої держави. То одному січку я не дав. Дуже приємно, що, розумієте, відкриття того пана Тимофесника була місцева подія, що вони брали участь такі відомі люди, як академік Дзюба, член Академії наук, як академік Жулинський, як професор-доктор наук, відомий в світі, в Європі, професор, академік Марта Богачевська, як її чоловік, відомий журналіст в Сполучених Штатах Америки Хом'як, як серед тих, що виступали. Я би хотів сказати, що мені запам'ятався голова братства УНУПА Карпатського краю Володимир Володимирський. На тому приємно було, що на цьому відкритті пам'ятника виступав голова спілки письменників Дорошенко, що був присутній краєзнавець Арсенич, що був присутній, виступав тодішній від Долинського виборчого округу гірник, батько якого за Союзу ще спалився в протест проти Радянського Союзу як ідеології, ну і багато інших. З тих архітекторів, що цікаво, що у Львові проєктували, то наші земляки, то є Ярича брат, рідний Василь, і зокрема так само доклав чимало зусиль, там і він підписний є, це є Козій, Роман Миколаївич Козій. Серед тих присутніх, що скаже від влади чи від того, я так подивився уважно, то був депутат. Депутат на той час був голова адміністрації районної. Виношували цю ідею Володимир Стецько, а пізніше Василь Іванович Романюк. Були різні варіанти, де розмістити даний пам'ятник, але зупинилися за погодженням з фундатором даного пам'ятника Емеляном Антоновичем біля кольця на в'їзді в долину. Без сумніву, це була клопітка робота. В той же час я розумів, що провівши на високому рівні це дійство, а також встановлення, це запорука того, як далі буде фінансуватися район і інші соціально-культурні заходи міста Долини. Без сумніву, було архітектурі доручено питання про те, щоб облагородити даний пам'ятник, зробити благоустрій біля нього. Тим більше ускладнювалося тим, що знаходився там постамент. В минулому на ньому знаходився радянський танк, який був вже домонтований, але постамент залишився. Були розроблені заходи про те, щоб демонтувати, зробити благоустрій території, влаштувати кільце на належному рівні. І почались роботи. Дорожники почали влаштовувати кільце. Демонтаж було доручено НГВУ «Долина Нафтогаз» постаменту. Але попрацювавши 3 дні компресором, працівники і тодішній начальник Михайло Петрович Гниб сказав, що практично неможливо
Ну, напевно, можливо, але досить довго прийдеться демонтувати даний постамент, тому що арматура 24-ка, вона заглиблена порядка 2 метри у землю, міцний бетон ще радянський, займе дуже багато часу. І тому Роман Миколаївич Козій запропонував облагородити даний постамент мраморною плиткою і відповідно встановити скульптуру на мраморних циліндрах. Так було прийнято рішення, почалися роботи. Ну, ми прислухалися однозначно до всіх питань, які десь виставляв Омелян Антонович, Степан Янківський, тому що йшло фінансування через просвіту. Правда, облагородження пам'ятника вже йшлося за кошти міської ради. На той час вже головою міської ради був Василь Іванович Романюк, а також благоустрій вимощення тротуарної плитки за кошти підприємств і організацій району, в тому числі газонафтопромислового комплексу. Роботи були в короткий термін зроблені, і питання постало відкриття пам'ятника у серпні 2002 року. В зв'язку з тим, що 24 серпня всі райони області мали проводити творчий звіт в Києві на День Незалежності України, прийняли спільне рішення відкривати 18 серпня. Вже в той час проговорили з питання проведення міжнародного Бойківського фестивалю в місті Долині і в Долинському районі, а також в Рожнятівському районі. І були певні заходи розроблені, де стосувалося питання фінансування, особливо добудова терапевтичного комплексу Центральної районної лікарні, благоустрій приміщень, фасадів міста Долини, встановлення тротуарної плитки, встановлення дахів, ремонт фасадів приміщень нафтогазопромислового комплексу. І тому проведення його на належному рівні мало дати можливість збільшити фінансування і також готуватися на належному рівні вже до проведення міжнародного фестивалю. 18 серпня був спекотний день, було багато гостей, крім, значить, фундаторів даного пам'ятника, місцевої влади, обласної, було багато представників творчої інтелігенції, народних депутатів. Серед гостей був і голова правління ПАТ «Укрнафта» Демченко Петро Миколаївич і інші офіційні особи нашої обласної влади. Розпочалося дійство освяченням пам'ятника. Були два отці декани, отець Жовнірович і отець Левицький, разом з своїми парафіями. Без сумніву, багато виступаючих. Площа перед пам'ятником повністю була заповнена жителями міста Долини, а також району і навколишніх ще районів. Відповідно, урочистості прийшли, як мені потім сказали, досить на належному рівні. І сам Омелян Антонович відмітив, що дійство пройшло на належному рівні. Хочеться сказати, що ми в той час думали, що ми увіковічуємо пам'ять борців за незалежність нашої держави. На жаль, боротьба на сьогоднішній день продовжується, вона не завершилась. Напевно, вона вже на фінальній стадії. І я думаю, що наступні покоління доповнять даний пам'ятник стелою наших героїв, які полягли за незалежність нашої України. Слава Україні! Героям слава!